В Україні розпочали формування резервних загонів оборони. Понад 200 резервістів з Тернопільщини поїхали на військові навчання. Вишкіл проходитимуть на полігонах Львівської та Рівненської областей. З подробицями Марта Журавель. В рамках доручення головнокомандувача Збройних сил України про відновлення резервістської армії на території України в обласному збірному пункті Тернопільського обласного військкомату активно формують загони територіальної оборони та резервної армії. Військовозобов'язаних урочисто відправили на навчання у військові частини Львівщини та Волині. Навчання проводитимуться впродовж 10 днів. Протягом цього часу резервісти покращать свій вишкіл, удосконалять та здобудуть необхідні військові навички. Тут в строю стоять в основному всі учасники АТО, оперативний резерв, які були зараховані. Після повернення з АТО кожен військовослужбовець зараховується в оперативний резерв тої військової частини, яка визначена. І тому тут так само зібрані ці військовослужбовці в оперативний резерв цих і інших військових частин, які були не зараховані в інші частини, вони так само після проходження зборів будуть зараховані в оперативний резерв цих двох військових частин, куди здійснюється відправка. Професійний спортсмен ММА та боїв без правил 23-річний Любомир Колодій вже був у зоні АТО. Зізнається, що не надто хвилюється, оскільки це лише навчання. Срочну службу проходив в місті Феодосія, морська піхота, десантно-штурмова служба, 12-й та 13-й рік. Прийшов додому, побув рік часу вдома, прийшла мобілізація, третя хвиля, попав у 80-ку, місто Львів, десантна війська, рота хімічно-біологічного захисту. Все. Були в АТО? Так, були в АТО. Більше року часу. Директор Заліщицької школи Орест Винницький пішов АТО добровольцем у третій хвилі. На війні був командиром відділення, а тепер їде, аби не втратити форму. За його словами, що в країні був мир, кожен чоловік повинен завжди бути напоготові. Ми повинні жити так, як в Ізраїлі. І кожен раз бути готовим. І всі мужики мають знати, що в будь-який час не мають моє переконання. 24 години знати, де їх ствол, куди вони мають йти, що вони мають робити. Ну, на превеликий жаль, прикро, що ховаються за спідниці, сидять на диванах і розказують дуже багато. Тобто не треба говорити. Опісля навчання жоден резервіст не буде відправлений в зону антитерористичної операції. У період навчання чоловікам нададуть повний пакет соціального захисту, всі отримають подвійну заробітну плату, а також забезпечать харчуванням та проживанням. Дякую за